Час прогнозу погоди на 9 каналі. Я Тетяна Запаря і готова поділитися з вами новинами про опади та температури. Четвер у нашій області обіцяє бути теплим, сонячним та подекуди дощовим. Тиск атмосфери триматиметься комфортних позначок, а вітри особливо не бешкетуватимуть. Плюс 11 вночі, плюс 14 ранком та плюс 15 ввечері. Такі температури покажуть термометри у Дніпрі. А от вдень сонце пригріє аж до 21 вище нуля. Проте це не завадить весняним дрібним дощам гуляти містом ще з ночі і до смерку. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Плюс 12 вночі, а в полудень плюс 18. Так коливатиметься температура у Марганці та Нікополі. Ніч тут буде просто хмарною, а от день вже з дощами. Проте сонце обіцяє проглядати крізь дощові хмари протягом дня. Ті самі плюс 12 вночі зафіксують термометри у Кривому Розі та Жовтих Водах, а от вдень тут затепліє аж до плюс 19. Дощитиме з ночі та й до сутінок. Вітри з півночі трохи розженуться по обіді і матимуть легкі пориви до 6 метрів на секунду. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді нічні термометри покажуть плюс 9-10, а от в полудень плюс 19-20. Опади не обійдуть цю сторону нашої області. Отож, парасолі готуйте з вечора, аби не намокнути. Але якщо й забудете, не страшно. Йдіть гуляти під весняною зливою та насолоджуйтесь квітучими абрикосами. Бережіть сонце в собі і побачимося вже завтра на 9-му. Па-па!